мене тут попав снаряд, то саме, побило шифери, то нічого не дають, 2 метри то, пленки дали і все, так гатили, що, що серце ставало, не хочеться. Сидиш у хаті, як то саме, і з хати не виходиш. У нас хлопчик один косив на тому, на городі, і гработала коса, і він не тут, не почув, і ногу одірвало. Молодий хлопчик, то саме, і умер. Дії воєнні були. Я сама стояла на дорозі, чуть не чохнулася, все палало, то саме. Ліків теж немає, не дають, то саме, то те, що треба, вона 100 болячок, немає нічого хорошого, всі сльози.